Сьогодні в багатоповерхівці по вулиці Маршала Бірюзова, 76 Обірвався ліфт з людьми. Таке повідомлення надійшло до служби порятунку близько 9-ї години ранку. Надзвичайники одразу виїхали на місце події. Як з'ясувалося, в ліфті між четвертим та п'ятим поверхами перебувають чоловік та його шестирічний син. Зі слів батька, вони сіли на сьомому поверсі. Коли почали спускатися, їх різко колихнуло, та щось почало падати на дах ліфта. В Цей час спрацювала захисна система, яка не дала кабінів впасти Нижче разом з рятувальниками до будинку прибули фахівці підприємства Ремліфт. Спільними зусиллями вдалося витягти бранців із завислої кабіни. Поки спеціалісти визволяли людей, в під'їзді чергувала бригада швидкої. Лікарі вже вдома оглянули чоловіка та дитину. Серйозних травм не виявили, але для перестраховки госпіталізували для детального обстеження.